Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Українська співачка Таяна розповіла про своє спілкування із братом, музикантом Мішею Марвіним, який продовжує кар'єру у Росії. Артистка також зазначила, що отримує від нього негативні повідомлення. До слова, співачка не любить згадувати свого брата-зрадника під час відвертих розмов і не підтримує зв'язок з Мішею. Поки Таяна активно підтримує. Моє Україну у війні та перебуває у Києві. Її брат Марвін обрав інший шлях і сплачує податки у Росії. Крім того, він неодноразово висловлював побажання смерті своїй сестрі. Водночас артистка підкреслила, що не несе відповідальності за вчинки свого брата, оскільки він є дорослою людиною. Я не несу відповідальність за інших людей, за братів, за сестер. Моя позиція мені здається абсолютно ясна. Мені здається. Що питань не має бути, коли ти відкриваєш інстаграм і читаєш повідомлення, щоб ти здохла, щоб на тебе ракета впала. Тут уже крапка, розповіла співачка. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Варто додати, що Міша Марвін народився у Чернівцях, а ставши студентом, переїхав до Києва. Проте, у 2015 році він почав співпрацю із російським лейблом Блекстар, заснованим прихильником. Путіна Тімоті. український співак активно розвивав свою сольну кар'єру працюючи з росіянами, навіть попри те, що на той час уже тривала війна. Міша Марвін виїхав з Росії на початку лютого і деякий час перебував у Дубаї, де самостійно писав музику. У перші тижні вторгнення він записував відео, у яких закликав людей задуматись над тим, хто вважає війну військовою операцією. Однак він відкрито не засудив ні Путіна, на ні росіян. Втім, Марвін швидко передумав вже у вересні 2022 року. Він відновив співпрацю з російськими колегами та знову приєднався до Black Star після завершення контракту. Після цього видалив свої антивоєнні пости та утримався від коментарів щодо вбивств українців під час конфлікту. Міша Марвін відкрито заявляє, що для нього головним пріоритетом є матеріальні вигоди. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Та Тікток Почуємося.